Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Через збільшення кількості хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції припинили навчання в окремих класах загальноосвітніх шкіл області. Більше про ситуацію розкаже гість студії. Поряд зі мною Марія Павелєва, завідувач відділу епіднагляду Тернопільського обласного лабораторного центру МОЗ України. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо сюжет. Пані Мар'яна каже, що її п'ятирічний син Артем нещодавно хворів грипом. Перехворіли майже 2 тижні, вже здорові. Кашель, нежить, температура, звичайно, все. Зростає кількість хворих серед дітей шкільного віку. В Тернополі призупинили навчання в 2 класах. По результатах моніторингу захворюваності на ГРВІ і грип, які проводяться щотижнево, згідно державної програми по нагляду за інфекційними захворюваннями, треба сказати, що показник на сьогоднішній день склав 576 на 10 тисяч населення. Це складає приблизно 84,5 до порогового показника епідемії. За останній тиждень на Тернопільщині кількість хворих зросла майже на 33%. Госпіталізували 157 осіб. Лікарі радять завчасно звернутися за професійною допомогою, а не займатися самолікуванням. Пані Марія, хочемо дізнатися більше, яка ситуація з кількістю хворих на гострі респіраторні інфекції. Так як ми чули, дійсно, за останній тиждень, це який у нас був з 22 січня по 28, кількість захворілих, ми порівнюємо з попереднім тижнем, у нас дійсно зросла на 33,6%. Тобто ми говоримо, що наша кількість людей, яка звернулася за медичною допомогою, сягнула за минулий тиждень близько 3 тисяч. Порівняно, скажімо так, з попереднім тижнем це було 2200 осіб. Тобто ми бачимо, що відмічається зростання захворюваності. Відповідно, першими реагує дитяче населення. І також ми бачимо, що дитяче населення, кількість хворих зростає. Про це ми говоримо, що зросло кількість захворілих з попереднім тижнем майже на 46%. І, зокрема, діти шкільного віку – це 49%. І крім того, ми бачимо про те, що все ж таки в окремих класах, чому закривається, призупиняється навчання в окремих класах, в зв'язку з тим, що діти хворіють і діти є відсутні. Тому, скажімо так, це почалося ще трішки, мабуть, з минулого тижня, але більше починають закривати, призупиняти навчання, це вже на цьому тижні. Тому ми бачимо це і по місту Тернополю. Розкажіть, які безпосередньо класи припинили навчання? Зокрема, по місту Тернополю це у нас іде 11-та школа, були призупинені навчання, відповідно, там йдуть окремі класи, там було 2 класи, 16-та школа. Школа – один клас, відповідно, це була 11-та школа ще на минулому тижні, 2 класи було закрите. Це школа з поглибленим вивченням іноземних мов, там було 2-3 класи закриті, відповідно. Загальноосвітня школа номер 4, це є 3 класи, і відповідно 4 класи закриті. Це ми говоримо про місто Тернопіль. Якщо говорити про райони, відповідно, там також є випадки, що в окремих, наприклад, школах призупиняють навчання в окремих класах. Хоча в більшості випадків, якщо це є невеличкі школи, які мають, скажімо так, до 100 учнів в цілому, то і відсутність їх сягає, наприклад, там 40-50%, відповідно, там призупиняють навчання в цілій школі. Відповідно, це був у нас і Шумський район, там були, там Піщатинська, наприклад, школа, навчальний комбінат, і Підволочиський район, Кременецький район. В Кременецькому районі у нас, наприклад, є 2 класи, наприклад, там є Кременецька гімназія, призупинено навчання в 2 класах. Збаражський район, відповідно, також загальноосвітня школа, призупинено в загальноосвітній школі номер 1, призупинено навчання в 1 класі. Підгаєцька гімназія також є 1 клас закритий. Тобто це вже йде на, скажімо,
Вирішують ці питання безпосередньо керівники навчальних закладів. Тобто вони оцінюють ситуацію, вони щодня перевіряють наявність учнів або їх відсутність, скажімо так, у школі і відповідно вивчають. Якщо це діти, скажімо, немає їх в школі з причини захворюваності гострими респіраторними, відповідно вони, оцінюючи таку ситуацію, призупиняють, тимчасово призупиняють навчання, цим самим переривають механізм спілкування, відповідно розмежування цих же ж учнів для того, щоб відповідно інша частина учнів не захворіла, а тим часом відповідно була за межами того класу і таким самим зберегти, скажімо так, і не поширити захворюваність в подальшому. Така ситуація збільшення кількості хворих спостерігається упродовж останніх 2 тижнів. Ну так, ми вже відмічали на попередньому тижні, це було десь в межах 22%, зараз це вже йде 33%. Тобто ми проводимо такий моніторинг, ми відслідковуємо безпосередньо, що і як відбувається на протязі, тобто порівнюємо, тому що в нас є тижнева захворюваність на протязі багатьох років, ми визначаємо порогові значення для кожного тижня і таким чином ми вже відслідковуємо, є перевищення порогу чи ні. Зокрема, за останніх 7 тижнів, то у нас показник захворюваності становить 78,9 до розрахункового показника визначення початку епідемії. Тобто ми маємо ще певний запас і ми, скажімо так, поки що ніяких дій, ніяких не проводиться. Просто прослідковується, яка є ситуація. Але тим не менше ми бачимо, що і кількість діток, які госпіталізовані, взагалі дорослі, зростає. Таким чином ми можемо говорити про те, що все ж таки на сьогоднішній день ми бачимо поступове зростання, тобто поступове зростання захворюваності і, можливо, у нас буде це, скажімо так, підйом захворюваності. На вашу думку, з чим пов'язане таке збільшення рівня захворюваності? Ну, мабуть, все ж таки і впливає зміна погодних умов, тому що зараз йде різке потепління, коли є мінусова температура, відповідно, можливо, менше можливість розмножуватися збудника. Зміна погодних умов, по-перше, за все, це є зниження опірності захисних сил взагалі населення. І, відповідно, те, що вони не імунізовані. Тобто ми говоримо про те, що та кількість людей, яка на сьогоднішній в нас щеплена проти грипу, це є індивідуальний захист. Тобто для того, щоб був колективний захист, однозначно треба було б набагато більшу кількість імунізованого населення. І таким чином ми говорили ми також і прогнозували, що кожний епідсезон є певні періоди, коли є зростання захворюваності. Відповідно, ми вже, як скажемо, дочекалися того періоду, який ми прогнозували, що після, наприклад, канікул, коли діти зберуться в організовані колективи і дорослі зберуться, відповідно, у нас піде ріст захворюваності, так ми його і на сьогодні відмічаємо. У якому випадку рекомендують припиняти навчання у класах? Припиняється навчання у класах тоді, коли є відсутність дітей, які навчаються, це більше 25-30%. Переважній більшості, якщо оцінити ту інформацію, яку ми маємо за оперативними даними, то в більшості випадків, тобто найменше це було 28% відсутніх учнів, а найбільше це 72% відсутніх учнів, де припинено навчання. Скільки часу триватимуть вимушені канікули? Ну, це вже вони, кожен керівник дивиться на свій розсуд. Скоріше всього, якщо вони розпочалися на цьому тижні, відповідно, мабуть, все ж таки до кінця тижня. А далі подивляться по кількості учнів, які будуть відвідувати класи, відповідно, загальноосвітні школи. Чи відомо, які прогнози лікарів-епідеміологів щодо рівня захворюваності?
Рівень захворюваності буде зростати, тому що зростає він і в цілому по Україні, як ми чуємо. Відповідно, буде і зростати в нашій області, враховуючи те, що все ж таки є у нас міграція населення, відповідно, населення перебуває і їздить по різних областях, і таким чином не виключена можливість, що десь хтось, можливо, і будуть реєструватися випадки грипу, а вони будуть реєструватися, тому що воно це характерно для даного періоду, незважаючи ні на що. Тому ми прогнозуємо подальший ріст захворюваності. Просто які набере масштаби, відповідно, ми вже будемо слідкувати, будемо, можливо, запровадимо щоденну звітність для того, щоб оцінити, яка ситуація характерна на даний період. Який період зими загалом найскладніший щодо рівня захворюваності? Ну, в кожному випадку він, скажімо, для кожного епідемічного сезону він є різний. Ми просто оцінюємо по ситуації і по динаміці захворювання. Відповідно, зараз ми говоримо про те, що, наприклад, в минулому році у нас в кінці, минулому епідсезоні, в кінці грудня у нас був підвищений рівень захворюваності і вже реєструвалися випадки грипу. Якщо говорити в цьому епідсезоні, відповідно, захворюваність у грудні місяці у нас спостерігалася така звичайна. Звичайно, не була вона, не мала ніяких перевищень. Відповідно, все це залежить від дуже багатьох факторів. А чи немає випадків грипу? Ну, поки що випадки грипу не виставлялися, відповідно, не направлявся навіть матеріал для лабораторного дослідження при тяжких хворих. Тобто, десь, можливо, десь один-два направлялися, але це було раніше. Зараз поки що немає. Відповідно, можливо, ми зараз і будемо проводити якісь моніторингові дослідження з метою встановлення, який же збудник, яка циркуляція яких збудників є на території області. Також хочемо почути більше, яка ситуація з вакцинацією і чи ще не пізно робити щеплення? Ну, звичайно, кількість вакцинованих в цьому році порівняно до плану, який був, то вона становить 52%. Але якщо врахувати, що це є майже 2,5 тисячі, тобто 2489 осіб, це ті, які вакциновані проти грипу, і про це в нас є інформація. Звичайно, це є мало. Мабуть, знаєте, скажімо так, трошечки всі переключилися на кір і, мабуть, забули про те, що все ж таки треба імунізуватися. Враховуючи таку ситуацію, що ми ще не дійшли до порогового значення, відповідно, звичайно, щеплюватися треба, тому що, скажімо так, єдиний надійний захід, звичайно, це є вакцинація. І ті люди, які би ще хотіли щепитися, вони мають повну можливість щепитися. Для цього, звичайно, треба звертатися в аптечну мережу для того, чи встановити, чи є вакцина, і потім звертатися, звичайно, до сімейних лікарів, до лікарів-педіатрів, для того, щоб, наприклад, вони оцінили стан і дали дозвіл на проведення щеплення. А щеплюватися, звичайно, треба, тому що це є певний захист. Враховуючи багаторічний досвід, ми говоримо про те, що жодна людина, яка щепилася на грип, вона не захворіла грипом. Відповідно, можливо, якимись гострими респіраторними, але тим не менше жодна людина не. І, відповідно, ті люди, які щеплюються вже багато років, вони так і говорять про те, що вони є захищені, і, відповідно, вони не хворіють на грип. Розкажи, будь ласка, більше, як відбувається процедура щеплення? Що для цього необхідно зробити поетапно? Ну, перш за все, треба звернутися до сімейного лікаря. Відповідно, лікар його оглядає, скажімо так, людину, дивиться, дає дозвіл на проведення щеплення. Тому що, якщо людина здорова, то, відповідно, додаткових якихось обстежень не потрібно. Якщо людина десь якісь, можливо, має певні або відхилення здоров'я, то пропонується йому пройти якісь певні обстеження для того, щоб все ж таки встановити стан людини. Послідуючим, якщо є дозвіл на щеплення, відповідно, людина може звертатися в аптечну мережу. Тому що вакцина проти грипу, вона є рекомендована на сьогоднішній день, входить в календар щеплення, але в групу рекомендовані. Тобто людина мала би, якщо це може купити, придбати її за власні кошти. Тоді вона звертається в аптечну мережу і таким чином питається, чи наявна вакцина. Зазвичай наші аптеки працюють в такому режимі, що вони по замовленню. Відповідно, якщо до них людина звертається,
відповідно, вони замовляють вакцину і кажуть людині, коли буде вакцина. Відповідно, подальшому людина має прийти, придбати вакцину, але доставка вакцини – це є імунобіологічний препарат, який повинен зберігатися при температурі, це плюс 2, плюс 8. Відповідно, при такій температурі ця вакцина мала би бути доставлена до кабінету профілактичних щеплень, де і мало би провестися щеплення. Скільки часу вироблятиметься імунітет? Тобто, через скільки діятиме? Відповідно, імунітет найшвидше виробиться на протязі 2 тижнів, тобто 14 днів. І в цей період, звичайно, бажано десь не контактувати, тому що виробляються, відповідно, антитіла. І в цей період, якщо людина десь з кимось контактувала, є така ймовірність, що, можливо, вона може захворіти. Ну, але, скажімо так, поки що такої інформації ми не мали і таких випадків у нас не було. А скільки часу загалом діятиме вакцина? Вакцина діє один сезон, один епідсезон, тому що кожного нового епідсезону у нас з'являються нові збудники. І, відповідно, якщо щеплюватися вакциною, яка була в минулому епідсезоні, вона може не подіяти, тому що в цьому епідсезоні у нас змінилися віруси, які мають циркулювати. Відповідно, зокрема, ми говорили про H1N1. Минулому році він був в Каліфорнії, в цьому році має циркулювати Мічиган. Відповідно, якщо щепитися вакциною минулорічною, відповідно, вона може не захистити в повному об'ємі від грипу. І взагалі вакцини, які вони виробляються, то вони виробляються суто на один епідсезон. Тому що кожного епідсезону міняється видовий склад, міняються штами, і таким чином, відповідно, вакцини, скажімо так, вони вже не є дієві, і в зв'язку з тим, що кожного року Всесвітня організація охорони здоров'я робить прогноз збудників, які будуть циркулювати. Таким чином, скажімо, кожного нового епідсезону виробляється нові вакцини. Тобто назви їх можуть бути ті самі, а видовий склад абсолютно міняється. Чи є ще надійні методи, окрім вакцинації? Ну, таких надійних методів нема, просто є, скажімо так, певні загальні рекомендації, яких потрібно дотримуватися для того, щоб не захворіти. Це, відповідно, в приміщеннях як житлових, так і там робітничих обов'язково проводити провітрювання, обов'язково проводити вологе прибирання. Зокрема, якраз ми говоримо про цей період, де є вже в нас ріст захворюваності. Крім того, скажімо так, добре висипатися, тому що сонце є надзвичайно важливе. Відповідно, не перевтомлюватися, тому що коли людина перевтомлюється, в неї знижуються просто захисні сили організму, і в цей час вона просто здатна, скажімо так, підчепити, підхопити любий збудник, який є і циркулює навколо. Крім того, можливо, десь не ходити там, де є величезне скупчення народу, тому що там, де є велике скупчення народу, десь, можливо, можуть бути і люди, які є хворі, і в цей час при такому скупченні, якщо це є закрите приміщення, відповідно, може повітря, враховуючи повітряно-краплинний механізм передачі, ми таким чином можемо захворіти або заразитися, скажімо, на грип. Ну, і, звичайно, то, що люди в дуже багатьох випадках можуть використовувати народні методи, звичайно, це вже на розсуд кожної людини, і, відповідно, кого, як і що захищає. Тобто є різні, скажімо, є думки, але тим не менше ми говоримо про те, що коли людина вже також, коли людина захворіла, то ні в якому разі не виходити з дому і, наприклад, не йти безпосередньо на прийом до сімейного лікаря, а в цьому випадку завжди залишатися, тому що людина їде транспортом, відповідно, транспорті багато людей, таким чином це може передаватися захворювання. Так само в поліклініці, відповідно, люди приходять, поки вони вистояли в черзі, таким чином, скажімо так, десь чхнули, десь з кимось поздоровалися, і таким чином, відповідно, від одної людини передається захворювання до іншої. Крім того, обов'язково, відповідно, сімейний лікар, він
прийде на виклик, зафіксує звернення за медичною допомогою, відповідно вже надасть рекомендації. І відповідно тільки вони можуть визначити, тому що є ж різні ситуації, можливо, десь якийсь стан середньої важкості або тяжкий, відповідно вони далі вже направлять на, можливо, на госпіталізацію, і тоді це буде зроблено, наприклад, там транспортом швидкої допомоги, спеціалізованим транспортом, для того, щоб зменшити, скажімо так, той потік і, відповідно, не поширювати в подальшому, скажімо так, захворювання. Я дуже дякую вам за розмову і нагадаю, що ми спілкувалися із завідувачем відділу епіднагляду Тернопільського обласного лабораторного центру МОЗ України Марією Павелєвою. До зустрічі в ефірі.